Румунію теж пронісся ураган. Восьмеро людей загинуло, 70 у лікарнях. Здебільшого жертви стихії з міста Тімішоара та його околиць – це на заході країни. Про наближення урагану їх ніхто не попередив, синоптики прогнозували лише дощ. Пориви вітру викорчовували дерева, перевертали автомобілі та зривали дахи будинків. Люди залишилися без електрики і води. Екстрені служби просять жителів не виходити на вулицю.